вечір понеділка. Місто сколихнула новина. В обласному територіальному центрі комплектування проводять масштабні обшуки. Підозрюваний – головний військком Анатолій Пікало. За інформацією правоохоронців, за півтора роки Великої війни він придбав майно на 350 тисяч доларів. Це має значення для провадження. Якщо у вас є сейфи… Обшуки не лише на роботі, а й вдома. Правоохоронці навідалися і до близьких військома. Загалом перевірили 10 адрес. Звітують, знайшли докази протиправної діяльності. У ході невідкладних заходів виявили і вилучили документацію, що підтверджує право власності на рухоме і нерухоме майно. Відповідно до частини першої статті 368.5 «Незаконне збагачення Кримінального кодексу України» воєнкому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Нині правоохоронці готуються оголосити посадовцю про підозру. За їхніми словами, збагачувався начальник терцентру комплектування за допомогою свого батька. На нього нібито оформив дві квартири та декілька автомобілів. Втім, сам Анатолій Пікало запевняє. Потім починають казати, що у батька там якісь статки, машини він там купляє. Да я до його статків не маю ніякого відношення. Він за своє життя поміняв 22 машини. Додає, нещодавно проходив перевірку від Міністерства оборони. Подав декілька декларацій про дохід, власну та найближчих родичів. Тоді питань до нього, запевняє, не виникло. А підставою для відкриття кримінального провадження, вважає, стало анонімне відео, опубліковане у соціальній мережі. Анатолій Пікало – головний патріот країни. Пузо в броник не проходить. Цьому є пояснення, у нього дружина, мільйонерка, на непрацюючу дружину Пікало оформлена розкішна вілла під Києвом, добре бути дружиною воєнкома. Документи ж, які вилучили правоохоронці, запевняє, лише підтверджують право власності на майно. А от доказів на законного збагачення, за словами Анатолія Пікало, слідчі йому так і не надали. Однозначно вони дискредитували мене, мою родину. Я скажу так, що винний я або не винний, це буде вирішувати суд, якщо до цього діло дійде, якщо вони там вже всі матеріали, чи що вони там будуть робити, суд буде приймати рішення. Я піду до кінця, я хочу заставити того, хто тут, щоб вони вибачилися за те, що вони тут робили і за те, що робили вдома. Перевірки терцентрів комплектування нині проходять по всій Україні. Їх розпочали наприкінці червня за указом президента. Одразу після того, як на корупційному збагаченні викрили очільника Одеського ТЦК. На особливому контролі, за словами президента, зараз 11 областей. Катерина Нічик та Олег Одринський. Новини 11 каналу.